Нагадаю про зміну руху транспорту у неділю. Через марафон обмежать рух у центрі міста. З 11 ранку 15 вересня до 9 вечора 16 у зв'язку з проведенням марафону буде призупинений рух транспорту в центрі міста. Обмежать транспорт на перехрестях вулиць Короленка, Михайла Грушевського та Володимира Мономаха з проспектом Дмитра Яворницького. 16 вересня з 6:30 до 16:00 закриють частину дороги проспекта Дмитра Яворницького від перехрестя вулиці Короленка до перехрестя з вулицею Андрія Фабра та Юліуша Словацького. До 12 години дня перекриють набережну Заводську від Річпорту до вулиці Кондратюка. До 16:00 закриють вулицю Юліуша Словацького та Січеславську набережну разом з обмеженням руху на перехресних дорогах. До 14:30 перекриють рух транспорту на набережні Перемоги від Придніпровської академії фізкультури та спорту до кола на житловому масиві Перемога-3. З 14 по 16 вересня паркувальний майданчик на площі Героїв Майдану не працюватиме.